8 година і час новин «Файного ранку». Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини. До 16 години електропостачання не буде у селах Сураж, Бірки, Биківці, Новостав Шумського району, у селі Лідихів, Сапанів, у Почаєві Кременецького району. До 17 години світла не буде у селах Озеряни, Вовківці, Худиківці, Борщівського району, Деребовлянах, Пшанці, Зборівського району, у Ходачкові, Козівського району, у Вербівці, Варваринцях та Рибовлянського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. Сьогодні об 11 годині відбудеться чергове судове засідання у справі Ростислава Небельського проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. За словами Ростислава Небельського, він судиться, щоб у Тернополі відновили тарифи на проїзд у громадському транспорті, які діяли до 1 листопада 2018 року. Зазначу, торік у Тернополі 5 разів змінювали ціни за проїзд. 2 січня в обласному центрі почали діяти диференційовані тарифи. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи карту тернополянина, вартість проїзду була 4 гривні у маршрутному автобусі і 3 гривні у тролейбусі, готівкою на гривню дорожче. Друге підняття плати за проїзд відбулося 1 листопада 2018-го. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень. Для пасажирів, які користувалися персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховувався готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянина, 7 гривень – пасажири з електронним квитком і 9 гривень – готівкою. 6 листопада міська рада повернула тарифи, які діяли до 1 листопада. З 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для пасажирів, незалежно від форми розрахунку готівкою чи карткою, становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. 20 грудня відбулося останнє підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті міста. При розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше. О 12 годині у приміщенні Тернопільської обласної державної адміністрації презентуватимуть книгу «Відлуння чужої війни». Автори Марина Ягодинська та Анатолій Лукасюк, повідомив керівник обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Лісовий. Я її буквально в п'ятницю якраз бачив, вже читав, перегортав. То, знаєте, брошура така десь порядка на 60 сторіночок десь приблизно. Там повністю є всі меморіальні дошки, всі пам'ятники, могили всіх афганців, які зараз там де поховані на Тернопільській області. Презентація книги приурочена до 30-річчя виведення військ з Афганістану, повідомив Сергій Лісовий. Прочитай книжку, передай іншому. Така акція триває в обласній бібліотеці для молоді. Вона присвячена Міжнародному дню дарування книг. Розповіла бібліотекар Тетяна Кривокульська. Впродовж 3 днів тернополяни можуть долучитися до акції і подарувати книжку бібліотеці. Тернополянка Валентина Бортник принесла до бібліотеки 20 книжок. Принесла книжки, тому що я тут завжди беру, а дізналася про цю акцію і вирішила принести свої. Це така сучасна українська література, вони всі прочитані мною, і я подумала, що навряд чи я вже їх буду читати другий раз, і вирішила поділитися, нехай їх інші люди так само читають. Богдан Газелишин, який написав 2 книги про жертв ядерних випробовувань, прийшов до бібліотеки, щоб детальніше дізнатися про акцію.
прийшов уточнитися акцію, і я думаю, що я також маю книжочок, багато книжочок є це ще в селі і тут в Тернополі, і я їх обов'язково принесу сюди. Я зрозумів так, що вони відправляються і десь в садики, і в тому числі в АТО. От, це дуже поважно. Найбільше користуються попитом книжки сучасних авторів, розповідає бібліотекар Тетяна Кривокульська. Ну, сучасні, оскільки за ними частіше звертаються, на них більший попит, тобто більша вірогідність, що в нас знову візьметься якимись іншими читачами. Акція приурочена тому, щоб заохотити людей дарувати більше книг один одним, своїм близьким, залишати їх будь-де в якихось суспільних місцях, долучатися до міжнародного руху букросингу, тобто вільного книгообміну. Після того, як книжки опиняються у книгозбірні, бібліотекарі вносять їх у базу, а потім розподіляють між відділами. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.